1 343 000 гектар, це 73% усієї посівної площі області. З них кукурудза на зерно 542 тисячі, ще 35 тисяч кукурудзи на селес, соняшника 312 тисяч, сої 207, цукрових буряків більше ніж 38 тисяч гектар. Крім цього, ясно, що після збирання необхідно підготувати ще понад 1 000 000 гектарів зерна. Тобто досить великий об'єкт. Обсяги перевезень виробної продукції рослинництва становитимуть більше 8 000 000 тонн. І от тут якраз хотів би сказати, що на сьогодні є певні рекомендації Міністерства національної поліції і стосовно використання переміщення крупногабаритної техніки сільськогосподарської. І враховуючи те, що не зовсім це на користь аграріїв, тому ми запропонували доручення і зґрунтували на це. Стосовно повного сприяння аграріям, стосовно переміщення саме землезбиральної техніки. Крім того, потрібно підготувати ґрунт та посіяти зимні культури врожаю 2017 року на прогнозованих площах 275 тисяч гектарів. Із всього цього великого обсягу в області розпочати роботу по всіх напрямках осінньо-польових робіт. Завершується збирання гречки. Її сьогодні намолочено 7 тисяч тонн. Очікується валовий збір в межах 8 тисяч тонн. Потреба в області трохи більше, ніж 4 тисячі тонн. В принципі, такої культури, як гречка, область буде забезпечена. Розпочати збирання кукурудзи на зерно. Її зараз зібрали небагато, всього 3% площі. Але порівняно з минулим роком темпи збирання значно вищі, і збирання ми розпочали раніше. На сьогодні середня врожайність 620 гектарів, це дещо менше, ніж минулому році, але дають ознаки оті стихійні лиха, які відбулися у нас по районах, і там, де збереглися площі кукурудзи, але вони були дещо понівечені, тому на сьогодні ми маємо дещо нижчу врожайність. Соняшник і сою зібрано на 40% площ, врожайність на рівні минулого року. Розпочати збирання вже цукрових буряків. На сьогодні зібрано 2,4 тисячі гектар, середня врожайність 490 центнерів з гектара, і темпи збирання вищі, ніж у минулому році. Одночасно розпочався сезон промислової переробки цукрових буряків. Заводи в області, цукрові заводи готові до роботи. В цьому році переробку цукрового буряка і виробництва цукру будуть здійснювати 5 цукрових заводів. Глобинський, Кобиляцький, Нововолжинський, Ярисківський – це заводи, які підпорядковані холдингу «Астар» та «Київ» і Лаківський цукровий завод. Згідно наказу Міністерства аграрної політики, квота області по виробництву цукру в цьому році складає 250 тисяч тонн цукру. Ну, хочу сказати, це цілком достатньо для потреб області, так як потреб області не дещо трохи більше, ніж 80 тисяч тонн. В даний час вже роботу по виробництву цукру розпочали два заводи – це Ярисківський і Ланівський. Інші заводи також готові до роботи.